каналізаційної насосної станції С-17 в місті Кременчуці було подано запит на 8 мільйонів гривень. Він був включений до переліку природоохоронних заходів для фінансування з фонду охорони колишнього природного середовища. Але на сесії, яка відбулася 9 квітня 2021 року, рішенням номер 139, даний захід не було включено. Ну, очевидно, депутати не проголосували. Чи взагалі не було, не було подано. Не було подано? Не було подано. Ну, в мене інформація, що не було воно включено туди до цього рішення. Включено не було, тому що не було подано. Якщо це